Добрий день, шановні колеги. Травматичні ураження органу слуху поділяються на дві категорії. Це неспецифічні травматичні ураження, для яких травмуючим агентом може бути механічний вплив, термічний, хімічний або будь-який інший. А також специфічні травматичні ураження, які характерні тільки для ураження вуха. До них відноситься баротравма, акустична травма або акубаротравма. Баротравма. Баротравма – це травма переважно середнього вуха, яка обумовлена значними змінами або перепадами атмосферного тиску. І постраждалими найчастіше є авіапасажири, дайвери або особи, які займаються професійними роботами під водою. При показнику перепаду атмосферного тиску від 20 до 35 кілопаскаль, що складає від 2 до 3,5 метрів водяного стовба, відбувається розрив барабанних перетинок. При більш високих значеннях тиску можлива лікворея внаслідок розриву мембран вікон внутрішнього вуха, а починаючи з 350 кілопаскаль, зростає ймовірність летального випадку. Акустична травма. Акустична травма – це травма переважно внутрішнього вуха, яка спричинена впливом звуку із високим рівнем децибел. Критичним вважається рівень звуку від 80 до 100 децибел. Ну, для прикладу, концерт рок-музики відбувається при звуковому навантаженні від 100 до 120 децибел. Больовий поріг складає в діапазоні 120-130 децибел. Для прикладу, вибух артилерійського снаряду дає 120 дБ, а постріл із вогнепальної зброї на відстані до 1 метра дає рівень звуку до 140 дБ. Понад 165 дБ відбувається розрив барабанної перетинки. І для прикладу, силу звуку у 150 дБ може давати реактивний двигун на відстані 30 метрів. Акубаротравма. Акубаротравма – це специфічне ураження структур периферичного та центрального відділів слухового аналізатора внаслідок дії звуків високої інтенсивності, які супроводжуються ударною хвилею. За даними чинного військового стандарту по класифікації бойових уражень і небойових травм у Збройних силах України, акубаротравма кодифікується як ушкодження вуха внаслідок контузії, акубаротравми у рубриці «Механічні ушкодження голови обличчя», тому акубаротравму досить часто називають ще контузійною травмою слухового аналізатора. Акубаротравма не має аналогії у клініці захворювань мирного часу. І діагноз нейросенсорна приглухуватість, який асоціюється з акубаротравмою, не завжди повно і точно відображає сутність захворювання, оскільки для таких станів характерна наявність когнітивних та неврологічних порушень, що свідчить про ураження центральної нервової системи. Серед військовослужбовців, які виконували бойові завдання у зоні АТО, а пізніше в зоні операції об'єднаних сил протягом 2014-2018 року, акубаротравма складала від 6,5 до 7% в загальній структурі бойових санітарних втрат і досить часто поєднувала з іншими ушкодженнями. Так, у 32% поражених спостерігались порушення психіки і поведінки, у 16,5% спостерігались неврологічні ускладнення, а у 23% акубаротравма поєднувалась з вогнепальними пораненнями або іншими і пошкодження. Акубаротравма має типовий симптомокомплекс. До типових симптомів відносяться гострий біль та закладання у вухах, відчуття оглушення або зниження слуху, суб'єктивний вушний шум, головний біль, а також нудота, запаморочення або порушення рівноваги. У таких пацієнтів можуть бути ознаки ураження структур середнього вуха, насамперед розрив барабанної перетинки, ушкодження слухових кісточок, травматичний гідропс лабіринту та деякі тічі. У гострому періоді акубаротравми у 70-85% пацієнтів виявляється вестибулярна дисфункція.
І при наявності ністагму у таких пацієнтів, особливо ністагму асиметричного, це свідчить про те, що навіть легке вестибулярне подразнення викликатиме інтенсивні вестибуло-вегетативні реакції. Таким чином, у цей період транспортування потерпілого утруднене чи протипоказане, що накладає певний відбиток на надання допомоги таким пацієнтам в зоні ураження. Акубаротравма може бути у кількох варіантів. Насамперед, напевно, найбільш частим ураженням, варіантом ураження акубаротравматичного є ураження без порушення цілісності барабанної перетинки. У таких пацієнтів можлива наявність гемотімпаному, тобто крововиливу у барабанну порожнину при непошкодженій барабанній перетинці. В таких випадках потрібно перевірити симптоми перелому основи черепа, оскільки гемотімпаном може бути симптомом ватла, характерного якраз для перелому основи черепа. Ще один варіант акубаротравми перебігає з порушенням цілісності барабанної перетинки. Частим симптомом травматичного розриву барабанної перетинки є наявність свіжої крові із зовнішнього слухового проходу. Пацієнтів з акубаротравмою із зовнішнього слухового проходу може виділятися прозора рідина. В даному випадку прозора рідина є ліквор, а лікорея свідчить про ураження більш широкі, не тільки вуха. І в такому випадку при наявності лікореї необхідно виключити перелом основи черепа, насамперед перевірити функцію лицевого нерва, наявність вестибулярних симптомів і, зокрема, наявність ністагму. Невідкладна допомога пацієнтам із наявністю крові або ліквору полягає у введенні сухої турунди в зовнішній слуховий прохід, оскільки основною метою такої допомоги є зменшення вірогідності інфікування структур середнього або внутрішнього вуха. Усім пацієнтам показана обов'язкова консультація отоларинголога та проведення аудіометрії з метою дивдіагностики сенсорного і кондуктивного ураження слухового аналізатора. У таких пацієнтів, як варіант, можливе проведення слухового тесту з камертонами, який також повинен проводити професіонал отоларинголог. Якщо у вусі є кров чи ліквор, використовуються тільки стерильні інструменти при огляді для зменшення ризику інфікування. Також при проведенні огляду не слід проводити промивання та пневматичну отоскопію, а для очищення зовнішнього слухового проходу використовується тільки обережне відсмоктування при низькому тиску на апараті. Яке ж лікування? Пацієнтів з наявністю гемотімпаному і виключеному переломі основи черепа втрата слуху має тимчасовий характер, його відновлення відбувається спонтанно через 6-8 тижнів, тому такі пацієнти потребують фактично динамічного спостереження без особливих якихось лікувальних впливів. Суха перфорація барабанної перетинки загоюється самостійно, і основною задачею спостереження пацієнта є забезпечення сухого введення, тобто попередити попадання води у вухо. Ну і, звісно, такі пацієнти не потребують введення у вухо ніяких лікарських засобів. У випадку наявності вологої та інфікованої перфорації барабанної перетинки принципи лікування такі самі, як лікування гострого перфоративного отиту. Місцево вводяться краплі з антибіотиком по 4 краплі двічі на день до 10 днів. При наявності показів – системна антибактеріальна терапія. Ключовими моментами спостереження пацієнта із ураженням середнього вуха в рамках акубаротравми є те, що більшість перфорацій, які у пацієнтів можуть бути, вони є невеликі і відновлюються самостійно. Під час загоєння вухо необхідно тримати сухим, а місцеві або системні антибіотики не потрібні за винятком випадків значного забруднення або розвитку інфекції. Хірургічне втручання таким пацієнтам проводиться для відновлення пошкоджень кісточок і перфорацій, які зберігаються більше як 2 місяці.
Лікування акубаротравми. Суть його полягає насамперед в ізоляції від шумного оточення, оскільки у пацієнтів є гіперреактивність органу слуху і центральної нервової системи. Таким пацієнтам необхідно проводити регулярний аудіометричний контроль протягом 2-3 тижнів. Для лікування сенсоневральної приглуховатості, яка фактично постійно асоціюється із акубарометричною травмою, використовується протокольне лікування гострої втрати слуху або гострої сенсоневральної приглуховатості. Парентерально вводиться дексаметазон по 4 мг 2 рази на день протягом від 10 днів до 14 днів. Таким пацієнтам необхідно проводити гіпербаричну оксигенацію в умовах барокамери, і як додаткова опція може розглядатися акупунктура. У випадку, коли ми маємо пацієнта із низькою ефективністю або відсутністю ефективності такого лікування, використовується терапія порятунку. Дексаметазон вводиться вже інтратимпанально по 4 мг від 4 до 6 ін'єкцій протягом 2 тижнів, тобто фактично раз у 2 дні така ін'єкція проводиться. І додатково проводиться таким пацієнтам гіпербарична оксигенація в умовах барокамери. Шановні колеги, ми знаємо, що Дніпропетровська обласна лікарня імені Мєчнікова виконує роль такого госпіталя для постраждалих в умовах проведення операції об'єднаних сил. І мені би хотілося представити вам досвід Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мєчнікова для надання допомоги з акубаротравм. Лікування починається з так званої розвантажувальної крапельниці, в яку входить 60 мг преднізолону, 40 мг фуросеміду, 1 мл 3% розчинного вітаміну В1, а також 5 мл 5% розчинного аскорбінової кислоти, які розведені в 250 мл 5% розчинного глюкозу. Крапельниця виконується один раз на день, щоденно протягом 5-6 днів, і наприкінці кожної інфузії внутрішню вену вводиться розчин калію та магнію аспаргінату в сумарній дозі 10 мл. Наступним етапом лікування трошки міняється. Продовжується терапія системними кортикостероїдами, вводиться дексаметазон по 8 мг 2 рази на день парентерально 3 дні і далі по 4 мг 2 рази на день і ще 2 дні. Таким пацієнтам вводиться 5 мл тренталу на фізіологічному розчині 5 крапельниць, нейроксон 1 мл на фізрозчині внутрівенно крапельно 5 процедур, армадин по 2 таблетки 2 рази на день 1 місяць, нейровітан по 1 таблетці 3 рази на день 10 днів і нейромідін по 1 таблетці 3 рази на день 10 днів. Таким чином ми бачимо, що лікування акустичної травми або барометричної травми проводиться з урахуванням комплексного впливу не тільки на саме вухо, а ще й на центральні відділи слухового аналізатора і відповідає етіопатогенетичним принципам лікування акубарометричної травми. З 6-го дня до лікування додається гліателін по 400 мг 3 рази на день пер ос протягом 1-2 місяців або нейроксон по 5 мл 2 рази на день пер ос протягом 1-2 місяців. При можливості щоденно протягом 8-10 днів проводяться сеанси гіпербаричної оксигенації в умовах барокамери. Таким чином, ключовими моментами є те, що більшість акубаротравм мають зворотній характер при відсутності поєднання з травматичним розривом барабанної перетинки, переломом скроневої кістки або проникаючого паразиту. Порушення з боку слухового аналізатора через 2 тижні лікування зникають у третини військовослужбовців, а на 28-й день лікування залишкові явища спостерігаються приблизно у 4% пацієнтів. Шановні колеги, слід пам'ятати, що акубаротравму слід розглядати як проблему, яка виходить за рамки ураження органу слуху, а як множинну травму, що вкладається в поняття мінно-вибухової травми та потребує комплексного підходу
і має бути сигналом для більш поглибної діагностики та лікування. Я вам бажаю успіху у цьому лікуванні. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!